Добрий день, шановні шанувальники і шанувальниці нашого циклу «Совок довбаний». Сьогодні хочу з вами поговорити про казки. Українські народні казки, які я любила читати, поки жила в СССР, в своєму дитинстві. І це була, знаєте, така, ну, ніби така територія, де мало б не бути партії і уряду, але я вам поясню, що вони там були, і покажу на прикладах, як навіть народну казку могли використати для ідеологічної боротьби, для пропагування якоїсь меншовартості українців, або для того, щоб сформувати у дітей викривлене уявлення про рідну історію. Я пригадую своє дитинство, що я дуже любила читати казки, дуже. Ну, десь змалечку, тільки як навчилась читати, а ще навіть до того, у мене була така дуже гарна книжка. От зараз я її вам показую, це називається «Чарівне горнятко», ця книжка. Я її дуже любила читати і дуже любила казку, яка була про чарівне горнятко. І ось ця казка про чарівне горнятко – це казка, яка розповідає про одну гарну дівчинку. І ця дівчинка була хоробра, вона була розумна, вона була, можна сказати, навіть і трошки хитра, бо вона могла перехитрити своїх ворогів. І вона допомагала своїй родині, ця дівчинка. Це в мене була така пауза, тому що мене атакує одночасно моя кішка, яка дуже хоче брати в цьому участь, а я їй не дозволяю. Отже, повертаємося до чарівного горнятка. І я так любила цю книжку, що мій тато записав на якийсь магнітофон десь, позичений цей магнітофон, це не в нас було, і я собі вмикала і слухала цю казку. А коли я навчилася читати, то казки були моїм улюбленим читанням. І я постійно їх читала, перечитувала і дуже любила, шукала всюди ці казки. Але зараз я можу показати, що є ось така книжка, навіть коли я стала дорослішою, оця книжка видана в 81-му році. Вона називається «Правда і кривда. Народні соціально-побутові казки». От мені в 81-му році було, ну, десь від 12 до 13, так я рухалась. І я можу сказати, що я тоді дуже хотіла і дуже любила купувати різні книжки, дуже. Коли в мене з'являлися якісь кишенькові гроші, я намагалась їх потратити на книжку, хоча дома мене критикували за це. Але ось цю книжку, оця «Правда і кривда», я зізнаюсь чесно, я її купила, вона коштувала карбованець 70 копійок, це не дешево. І я вам скажу, що я її не читала. Наскільки я любила казки, але я її не хотіла, я її відкривала, пробувала щось, відразу поставила на полку, о, колись прочитаю. Тому що там були в основному такі казки про пана і бідняка, пани були погані, бідняки були хороші, тут було багато про священників поганих, про чортів, і якісь вони мені не дуже подобались. І я пам'ятаю, що я почала якусь одну другу казку попробувала і відклала її, тому що мені хотілося, щоб в казках був якийсь чарівний зміст, щоб щось відбувалося. Часто розповідають, що казки нам в дитинстві розказували бабусі, дідусі, і я згадувала, от коли я думала вам розказати трошки про казки, які були казки в СССР, які я читала, і що було з українськими народними казками, то я намагалась пригадати, чи мені розповідали казки в дитинстві. І я пригадала так, що моя бабуся мені розповідала одну казку. Ця казка була про бабину і дідову дочку. І, ну, це такий класичний сюжет, коли є така працьовита дівчина, але її змушують ще більше працювати, а є дівчина, яка трохи лінива, але через те, що вона дочка мачухи, то з нею там все добре відбувається. І вона не працює, вона багато відпочиває, але казка побудована так, що врешті працьовита дівчина отримує винагороду. Ну, такий сюжет, він в багатьох народів є, а в українців це була дідова і бабина дочка.
А чому я пригадую, бо це чи не єдина казка, яку мені розповідала бабуся. Вона її дуже добре знала. І цю казку я пам'ятаю, що ми потім обговорювали з подружками. Ну, ми були якісь дуже малі діти. Нам, може, було 6-7 років, але я пам'ятаю, що ми обговорювали, хто що дав цій дідовій дочці. Ну, там таке, що коли вона йде десь, її відправляють на якісь випробовування. І там вона зустрічає яблуньку, де треба там яблуньку, яблучко з'їсти. От там вона зустрічає пічку, де треба там щось з пиріжками, і вона робить якусь дію, і за це їй дають щось потім, якийсь дар дають. І я пам'ятаю, що ми сперечалися, що ж їй дала криничка. Я їй казала, що криничка їй дала чистої водички, а подружка моя стверджувала, що криничка дала їй золото. За те, що вона цю криничку упорядкувала, там все гарно зробила, вона дала їй золото, ця криничка. Ну, така у нас була розмова в дитинстві. І це, ну, якийсь такий випадок, коли я пам'ятаю, що ми з дітьми справді обговорювали народну казку. Але, власне, я ж хотіла розказати, що де ж тут була ідеологія. Ну, ідеологія була не тільки там, де згадувались багаті і бідні. Взагалі було дуже багато книжок, казок про те, що бідні вони завжди були такі розумніші, миткіші, а багаті це були якісь погані люди, які неправедно розбагатіли, які хотіли над бідними познущатися, хотіли якось їх перехитрувати, але фортуна, доля, ну, Бог в казках не згадувався, а от якісь добрі чари, вони допомагали в казках зазвичай бідним людям, багатим не допомагали. От навіть оця бабина донька, що бідна працьовита дідова донька, вона отримала щось, а бабина донька, вона погано скінчила, тому що вона не хотіла працювати. І в мене серед цих всіх книжок була ось така книжка «Українські народні казки». Я зараз про неї докладніше вам розкажу. Оця книжка, яку я тримаю в руках, це не та, яку я читала в дитинстві. Та, яка читала в дитинстві, вона ще десь я її зустрічала років 10 тому, але вона має просто жахливий вигляд. Вона зачитана до такого стану, що вона просто розлазилась вже тоді, коли я її читала, бо я була не першою читачкою цієї книжки. А ось цю, яку я маю, ось цю, я купила в букініста, ну це вже минуло десь років 10, по-моєму, після того, як десь, ну да, десь 10 років тому я її в букіністі випадково побачила і вирішила купити, тому що я думала, що я її буду для сина свого читати, можливо, буду сама перечитувати. Ну, але оскільки ви розумієте, що 10 років тому в нас почалось таке життя, в якому було не до казок, тому вона так і в мене стояла на поличці. І зараз я хочу докладніше розказати вам про цю книжку і про ті казки, які я в цій книжці читала. Це насправді для мене є книжка дуже важлива, і вона до певної міри показує не просто щось про українську казку, а вона показує, як українці намагалися поширювати Україну, Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Ось я показую цю книжку на екрані обкладиночку, і як туди додавали ідеологічний компонент до всього, що от було українське. От подивіться, будь ласка, на цю обкладиночку, що це українські народні казки. Ну, вже зрозуміло, про кого ці казки. Ці казки будуть про якихось месників, які будуть з топірцями, з усім. От вони будуть про таких хороших, таких людей, які борються за щастя народу. Коли подивитися, коли ж видані ці казки, вони видані видавництвом «Каменяр» у Львові в 1971 році. Тобто це був ще той момент, про який ми вже розказували, коли була Україна радянська, але з наголосом, що була ж Україна, не просто Радянська Республіка, де всі готувалися стати совєтським народом, а була Україна. І от цю книжку тоді видали, і її перевидавали ці казки, потім перевидавали під різними обкладинками, і в мене
свого часу було кілька варіантів цих народних казок. Я їх дарувала там двоюрідній сестрі, там ще комусь. Ну, тобто їх було багато, але я дуже швидко помітила, що ті перевидання, вони один в один відповідають тому, що в цій книжці. Ось тут є дуже багато різних казок. Я можу просто в змісті прочитати, як вони там називаються, що про бідного парубка і царівну. Чарівні люстро, килим і яблучко. Мені дуже подобалось, такі вони бували про царівну, душа котрої була в яйці восокорі. Я цю книжку, цю казку пробувала перечитувати про цю царівну, в якої душа була в яйці, а яйця восокорі. Ну, я скажу, що фентезі. Це чисте фентезі. От Сапковський відпочиває, дуже вона закручена, і вона якась така навіть містична. Але і ну, можна сказати, що тут було бідні, багаті, був такий сюжет, але тут було дуже багато такого казкового, і серед них була казка про Ілью Муромця і Солов'я-розбійника. Це була певним чином теж така історія, що в той момент, в 71-му році, розказувати, що Ілья Муромець це не руський богатир, а це українська казка, це теж була сміливість. І я не пам'ятала потім, що я читала цю казку українською мовою, але коли я вже в студентські роки знову почала читати про Ілью Муромця, що це був українець, то для мене це було ніби як відкриття, але я це сприйняла як правда, тому що я читала це в дитинстві. Я читала цю казку, хоча я про це і забула. Тому читати казки дітям дуже важливо. Читайте казки, вони це запам'ятають. Але що ж тут було ще з ідеології? Ніби те, що я розказую, воно ніби таке хороше, що давайте будемо дітям розповідати про українську історію, давайте будемо намагатися їм показати український погляд на історію. До речі, тут в цій же ж гарній книжці дуже були такі гарні ілюстрації. Тут була ось ця моя улюблена казочка про бідну, про дідову і бабину доньку, яку мені розповідала бабуся. І зараз я спробую вам показати цю ілюстрацію, але як на те, я... Ага, ось вона ця ілюстрація. Спробую вам показати, які гарні тут були ще й до всього ілюстрації. Тобто це не тільки гарні тексти були, а й були дуже гарні ілюстрації. І ось тут на екрані така дуже гарна українська дівчина, і підписано дідова донька і золота яблунька. Тобто це один з варіантів теж цієї казки про дідову і бабину доньку, в якій винагороджується ось ця працьовита дідова донька. І золота яблунька їй дає там всілякі скарби за це, всілякі винагороди. Тобто, ну, це подобалось мені дуже, але там в цій книжці я ще знайшла багато казок, які можна умовно назвати історичними. Навіть зараз мені дивно, для чого в книжку з народними казками вкладати ось ці псевдоісторичні казки. От я не розумію. Тобто, якщо це мало бути дитяче видання, яке би мало познайомити дітей з народною казкою, який сенс туди вкладати казку про Мазепу? От який сенс? Крім ідеологічного, я не бачу. І тут ще треба сказати, що добре, що тут не було казки про Леніна. Але ось тут я показую, які були в кінці казки, такі ніби про історію. Ну, починаємо з Довбуша. Довбуш, месник, народний месник, вже всі знають Довбуша, опришка, захищав людей від сваволі різних, знову ж таки, багатих там загарбників і так далі. Далі у нас йде Кармелюк. Кармелюк. Кармелюк, в певному сенсі, він такий самий мав міфічний образ, як і Довбуш. Історики дуже сперечаються, що реальний Кармелюк не був таким, як його зображали в художній літературі, в якихось переказах. Ну,
вони сперечаються, але є реальність, а є, скажімо, художній образ, такий міфічний образ Кармелюка, який створений. І тут, звісно, у нас є казки, як Кармелюк з паном, і він карає цих панів, а бідним людям він допомагає. Я любила читати казки про Кармелюка, бо там згадувались, ну, наші місця, там згадувалось Літин. Літин – це містечко у Вінницькій області, і Кармелюк там сидів у тюрмі, і його згадували в цих казках, і це мені було дуже так, знаєте, якось піднімало самооцінку в дитинстві, що всюди були Москва, там Ленінград, Ленін, партія, а тут я читаю про Літин, місто, яке я знаю, в якому я бувала не раз. Ну, а далі ми бачимо, що тут. Паліг і Мазепа, цар Петро і Палій, Запорожці і Катерина, Запорожці наймит, Хмельницький і Барабаш, про Запорожців і Кошовий Сірку. По-перше, якщо ви звернете увагу на хронологію цього діла, то побачите, що хронологія якось трошки переплутана. Ну, нехай йде Довбуш Кармелюк, там месник за месником. Але чому Палій, Мазепа, після них Катерина, а потім після них іде Хмельницький і Барабаш? Я взагалі не розумію. Тобто, в мене таке враження, що цього Хмельницького десь додавали, ну, може, дуже похапцем, тому що якщо логічно, то треба було спочатку Хмельницький, а далі вже там Мазепа, а ще подумати, куди Сірка ставити, теж, щоб це було хоча б хронологічно. Але тут хронології не дотримувались, і вийшло так, як вийшло. Ну і що ж я дізналася з цих казок про українську історію? Я дізналася, що був Мазепа. От з дитинства, з раннього дитинства, я знала, що був Мазепа. Я знала, що був Палій. Я знала, що Палій хороший, а Мазепа поганий. І так само тут примудрилися ще раз мені пояснити, що Петро хороший і Катерина теж не сильно погана. Ну, в всякому разі, ніби запорожці з нею якось ладили, але іноді сварилися. Що я пам'ятала про Мазепу і про Палія? Я звідси, ну, в цих казках була тільки якась така історія, що Палій був несправедливо звинувачений. Звинувачений Петром Першим. І це, і через те, значить, в нього забрали його коня, його самого десь там якісь каземати. А потім, коли, скажімо, вже треба було його силу боротися з ворогами, яких там було, з Мазепою боротися, то його витягли з тих казематів, дали йому його коня і паліть. Поїхав і бачить, Мазепа з шведом обідають. Він стрільнув з пістоля, а куля якраз і впала до Мазепи в ложку. І Мазепа подивився угору і каже до шведа: «Тікаймо, брате, пропали ми, бо Палій уже на волі». І показав йому угору на Палія. «Та то, може, місяць, – каже швед, – та який там місяць серед дня? Кинули обід і скоріше тікати». Ну, Палій приїхав до Білого Царя і каже: «Ну, тепер ідіть, нема вже шведів, розбіглися». Отака казочка, що, ну, я зараз дивлюсь на цю казку, і тут треба було розказати, що поганий Мазепа. Поганий Мазепа. Але разом з тим вони якось примудрилися розказати, що Мазепа поганий, Палій хороший, але зверніть увагу, що обидва українці. Але як би там не було, можемо сказати, що так, тут показали позитивного такого українця Палія, який, значить, допомагає здолати там когось там. Ну, разом з тим, для мене зараз це виключно образ зрадника, тому що в результаті він служив московському цареві і сприяв тому, щоб Україна була поневолена. Але, як бачимо, з дитинства нас, українських дітей, привчали, що ті, хто служать російським царям, вони хороші. Навіть якщо російські царі запроторять їх у каземати, заберуть у них коня, все інше там будуть знущатись над ними, ледве не стратять,
то все одно вони хороші. І треба чекати моменту, коли російський цар тебе покличе, тоді треба на коня і бігти і воювати з українцями. Ну, ось таке повідомлення, я зараз про це дивлюся. Але бувають моменти, які ж не треба, ну, з пісні, як то кажуть, слів не викинеш. Бувають моменти, коли дуже складно виправдати те, що відбувалося, ніби запорожці. Запорізька Січ, це ніби прогресивне явище було в СССР. Ну, не таке, щоб дуже негативне. І Катерина ІІ, вона не була така щось хороша, але ж вона об'єднувала руські землі, ісконно руські, в одну територію, зміцнювала державу. І як же ж тут розказати стосунки запорожців і цариці Катерини? Як же ж знову ж таки показати? Коли вона руйнувала Січ, і Шевченко про неї казав, що це лютий ворог України, голодна вовчиця. Ну, є така казочка про запоріжців та царицю Катерину. І тут в цій казочці нам розказують, що прийшли запорожці до цариці Катерини. От мені дуже запам'яталось ці ж сюжети, що вони приходять до цариці і кажуть: Катерино, щось таке, навари нам галушок чи щось таке. Ну, якісь такі абсолютні такі, якісь дуже дивні життєві речі. Я навіть не знаю, де тут зараз знайти ці галушки. Але тут є такий момент, що коли вони з Катериною зустрілися, то вони їй сказали, що будь здорова, Катре, як корова, а обширна, як земля. І коли Катерина ІІ почула оцю корову і землю, то вона сказала, що застрелить цього запорожця. Він каже: за що ж його стріляти? Ну і цілі синоди, вони заходять, об'єднуються і так далі. І в результаті пробували щось, розстрілювали, не дострілялися. Ну, пішли до синоду, і синод каже: ну що ж він такого сказав? Що будь здорова, як корова, обширна, як земля. Це ж ніби добре. І Катерина ІІ погодилася, що добре, і тут вони їй кажуть, що вари нам, Катре, галушок, і вона наварила, і стало їм всім дуже хорошо. Ну, от бачите, так потихеньку-потихеньку, а розказували нам, що щоб не робили, щоб Росія не робила, щоб Росія не робила, вона тут і розстрілює ні за що, і руйнує. І ображається, але потім, мовляв, передумає і буде вам варити галушок. Сподівайтеся, українці. Ось такі казки я читала в дитинстві в СССР. Показую ще раз цю книжку. Бачите цю книжку? Так, от, ну, читайте українські народні казки. І хотіла запитати на завершення, які казки ви читали в дитинстві? Чи траплялися вам казки про Мазепу, про Богдана Хмельницького? Можливо, ви. Ну, от я, до речі, цю казку «Хмельницький барабаш», я зараз її не переглядала, але я з дитинства запам'ятала тільки назву, що був Хмельницький і був барабаш. А от ви в дитинстві взагалі пам'ятаєте такі народні казки, які були про якихось українських історичних героїв? І як вони там подавалися? Можливо, були ще якісь, ще про когось, не тільки про Мазепу, там, не тільки про Палія. Ну і запрошую вас, якщо ви додивились до цього моменту, підписуйтесь на наш канал «Інформаційний центр Майдан Моніторинг». Нагадую вам, що у нас є Patreon, де можна підтримати наші випуски. І зараз на Патреоні є текстовий варіант, оформлений у вигляді статті нашого випуску дворічної давності про релігію Різдво в Радянському Союзі. Там якраз всі наші спогади, і ті, хто хоче прочитати, то можете заходити на Patreon і дивитися, і читати цю статтю. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, дякую за те, що не забуваєте наш канал, і я сподіваюся, що на наступні випуски ми вже зможемо залучити інших експертів, які, на жаль, зараз поки трохи зайняті своїми волонтерськими справами.
громадськими справами, боротьбою з ворогом. І поки я зараз вам тут розказую про народні казки в Україні, то мої колеги, багато моїх колег зараз роблять практичні справи, спрямовані на те, щоб цей совок ніколи не повернувся. Нехай він згине, а я сподіваюся, що ми з вами будемо зустрічатись і зустрічатися, і згадаємо багато цікавого, що траплялося з нами в СССР. Дякую вам за увагу і всього найкращого!